Добрий день! Ми запрошуємо всіх вас на українську програму «Контакт». Я Оля Щурик. Ми хочемо вас повідомити, що коло наших глядачів поширюється. І ми сьогодні щиро вітаємо українців в Баффало, які відтепер також будуть оглядати нашу програму. Отож, ще раз вітаємо вас! Вже завершилися вибори на пост президента в Криму. І сьогодні ми побачимо, як проходила передвиборча кампанія, і дізнаємося про можливі наслідки результатів цих виборів для України. Будуть дві цікаві зустрічі із президентом Національного олімпійського комітету України Валерієм Борзовим і з відомою рок-співачкою з України Вікою. А також ми продовжуємо інформувати вас про хід передвиборчої кампанії в Україні. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Ці візити стануть першими візитами такого високого рівня до країн колишньої Югославії. Україна надає великого значення розвитку всебічних і плідних відносин із Хорватією і Словенією як потенційними партнерами в політичному та економічному співробітництві. Чи буде йти мова про компенсацію збитків, які зазнає Україна і країни Центральної та Східної Європи, та про зону безпеки і стабільності Європі, як ініціатором якої теж є Україна? Звичайно, перше питання – це про збитки. Звичайно, воно, ви знаєте, що саме із-за зони цієї гарячої зони ми попали в дуже скрутне становище, і ми маємо визначитися. Я думаю, що в нас в ході бесід із президентом і з урядом цих однієї другої іншої країни також будуть питання пов'язані з відшкодуванням збитків, саме виконання тієї резолюції, яку прийняла Генеральна асамблея ООН, яка щойно закінчила свою роботу. Це одне питання. А друге питання щодо зони безпеки, то, звичайно, ми намагаємося якомога поширювати нашу ініціативу. Сьогодні якраз в Києві розпочинає роботу експертна група, яка має визначитись відносно документу, який має бути винесений як основа для подальшої роботи над цією ініціативою. Після підписання заяви трьох президентів про скорочення ядерних озброєнь, допомогу Україні запропонувала Великобританія. З цього приводу сьогодні у Міністерстві оборони відбулася зустріч міністра оборони генерала армії України Віталія Радецького з надзвичайним і повноважним послом Великобританії в Україні паном Саймоном Хімансом. У зустрічі взяли участь директор Європейського учбового агентства пан Хіберт Нойль та помічник аташе з питань оборони пан Рон Рассел. Допомога Великобританії зорієнтована на вирішення проблеми перепідготовки та працевлаштування офіцерів, в першу чергу ракетників, що звільнятимуться в запас внаслідок скорочення військ. Пан Хіберт Нойль запропонував конкретну програму організації навчання, яка враховує досвід багатьох країн світу у цій справі і на яку Великобританія виділяє більше 500 тисяч фунтів стерлінгів. Міністр оборони Віталій Радецький щиро подякував за допомогу і запевнив, що вона буде використана Міністерством оборони раціонально і по прямому призначенню. 75-та річниця злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину суверенну державу широко відзначається на Львівщині. До цієї дати приурочено багато культурно-мистецьких подій, таких, скажімо, як відкриття художньої виставки Національної асоціації митців України, зустріч поетів Києва і Львова та багато інших. А вчора ввечері у Львівському оперному театрі відбув святковий концерт, присвячений Дню Злуки та 76-й річниці проголошення самостійності Української Народної Республіки. Ветерани національно-визвольних змагань та молодь зібралися для того, щоб ще раз згадати славні віхи утвердження нашої державності. І, звичайно, у такий день не могли забути про подію, яка у свій час після десятків років принижень і гноблення довела на весь світ, що ще не вмерла Україна, а її народ одностайний у прагненні завоювати свою самостійність. Ланцюг єднання, який у цей день 4 роки тому протягнувся від Львова до Києва, став першим кроком до нашої свободи. Звичайно, нам тоді здавалося, що поступ буде набагато простішим. Досить лише згуртуватися, захотіти, проголосувати, і все прийде само собою. У всі часи основною ознакою здоров'я нації було вміння згуртуватися перед небезпекою, забувши всі дрібні непорозуміння і чвари в ім'я великої мети. І ми не раз доводили, що вміємо це зробити. Давайте доведемо ще раз. І тоді найбільшою подякою нам стане дійсно таки соборна, єдина і могутня Україна. Іншого шляху у нас немає. Не треба й казати, як важко в нинішніх умовах зберігати на відповідному рівні боєздатність техніки Збройних сил. У той же час
В Україні існують унікальні підприємства, які ще за часів колишнього Союзу працювали на потреби всієї радянської армії. Виникає доречне питання, як доцільно використати унікальне обладнання та висококваліфікованих фахівців? Одне з таких підприємств – 83-й військовий автомобілеремонтний завод. Сьогоднішні умови занадто складні, але жодна з запчастин, необхідних для ремонту, в Україні не виробляється. Але підприємство, здається, вирішило цю проблему. Зараз воно працює за прямими договорами з постачальниками Російської Федерації, що дозволяє, не дивлячись на майже паралізовану систему фінансових розрахунків, виконувати своєчасний ремонт техніки для всіх Збройних сил України. Продукції заводу дають найвищу оцінку їх сьогоднішні замовники з Росії, Білорусі, Молдови. Але його можливості ще не використані остаточно. Наше підприємство єдине на Україні, яке виконує капітальний ремонт двигунів та автомобілів КАМАЗ найвищої якості і повної комплектності. В даний час ми готові надати будь-яку допомогу народному господарству України в рішенні цих питань, оскільки маємо великі унікальні потужності для цієї справи. Треба ще відзначити, що в той час, коли бюджетне фінансування Міністерства оборони практично відсутнє, діяльність таких підприємств залежить від результатів їх власного господарювання. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Перший раз в історії Олімпійських ігор спортсмени України будуть змагатися під прапором незалежної української держави. Просимо вкладати свої пожертви на конто Національного олімпійського комітету України в Канаді в кредитівках «Будучність», «Союз», «Святої Марії», Української кредитової спілки та в «Community Trust». Ви втомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» та круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від $650 заощадіть до $570. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Millions of people around the world are turning to mutual funds for superior investment returns. Why? Because over the long term, equity mutual funds have consistently generated higher returns than all other investment vehicles. Financial security is one of the most important assets you can provide for your family, whether it's higher learning for your children, or a comfortable home, travel to exotic places, or a secure retirement. Our broad range of funds can help you attain your financial goals. Secure your future with one of the most rapidly growing family of funds in the country, the Clean Environment Mutual Funds. Financially strong, environmentally sound. The funds are managed by experienced investment professionals Ian Inatovich and Robert Swan and are RSP eligible. Take action now. Call Clean Environment Mutual Funds. We care about your financial security. Минулого тижня відбулися вибори на пост президента Криму. Напруженою і трагічною була боротьба, у якій виграв лідер російського націоналістичного блоку Юрій Мешков, набравши 73% голосів виборців. Бувший президент Микола Багров програв вибори, набравши лише 23% голосів. А третій кандидат на цей пост, представник татарської общини, трагічно загинув під час передвиборчої кампанії. І ось зараз подивимося серію репортажів про перебіг подій цих днів у Криму. Ситуацію в Криму на цьому тижні можна вважати стабільною, адже політичне напруження на півострові залишилося незмінним. Результати першого туру виборів в Криму разюче змінили імідж переможця лідера РДК Юрія Мєшкова. На прес-конференції журналісти відмітили, що це вже був не гнівний звинувачувач України в усіх негараздах півострова, а усміхнений і поблажливий поміркований оптиміст. Підкреслено коректна людина, яка вперше із повагою говорила про українських державців та про готовність співпраці із Меджлісом.
Подібну зміну можна віднести на рахунок гарного настрою чи впевненості у близькій остаточній перемозі. А можна і на небажання псувати стосунки з Україною, особливо в ситуації, коли президент, дякуючи Верховній Раді, може скасувати акти центральних органів влади Автономної Республіки Крим в разі невідповідності їх Конституції, законам України і указам президента. Те, що Конституція Криму не зовсім узгоджується із головним законом України, не новина. Хоча запізнілі дії депутатів нагадують загальновідоме вимахування кулаками після закінчення бійки. Або намагання скерувати ситуацію в потрібний бік чужими руками. Бо надії на швидку перемогу Миколи Багрова не справдилися. Те, що ставку на нього Київ робив, підтверджує звільнення з посади Івана Єрмакова. Ряд інформагентств приводом для цього називають відмову Єрмакова зійти вчасно із передвиборчої стежини і таким чином передати свою частку голосів виборців Багрову. За іншою інформацією, передання Єрмакова в резерв міністра оборони України пояснюється неадекватністю передвиборчих методів боротьби в посаді представника президента. За минулий тиждень ситуація на півострові практично не змінилася. Український громадянський конгрес Криму продовжує закликати до бойкоту виборів другого туру та скасування закону про вибори президента. Лідер РДК Мішко роздає передвиборчі обіцянки. Україні, що його президентство відносин не загострить, Росії, що між нею і Кримом почнеться якісно новий рівень спілкування, кримчанам, що вони не житимуть ані під Україною, ані під Росією. В ніч на 19 січня на півострові знов було застосовано вогнепальну зброю як політичний аргумент. Тяжко поранено єдиного представника татарської общини в парламенті Криму Іскандера Маметова. Його охоронця і водія вбито, поранено 11 чоловік. В п'ятницю Іскандер Маметов помер в лікарні, не приходячи до тями. За недовгий час це вже друге вбивство. Першим був Андрій Лазебников, керівник прес-центру Чорноморського флоту. Мова йде про те, щоб перед виборчою кампанією не доходити до межі, межі здорового глузду, боротьби з конкурентом. Тому, якщо тут можна звернутися до тих всіх кандидатів і претендентів у виборчій кампанії, щоб вони відчували оцю межу. Тому що стан і напруга в суспільстві зараз, ви знаєте, обстановка в нас складна і відносно легко спровокувати деяких людей на фізичні дії по відношенню і до органів влади, і до конкурентів під час передвиборчої кампанії. Як ми вже знаємо, українська громадськість була дуже стурбована шовіністичними заявами Юрія Мішкова. І ось як відреагував на це президент України Леонід Кравчук, говорить і диктор українського телебачення. Йшлося про соціально-економічні проблеми Криму, а також шляхи поліпшення криміногенної ситуації, яка склалася тут останнім часом. Під час розмови народні депутати України запитали президента Леоніда Кравчука про його ставлення до президентських виборів у Республіці Крим. У цьому зв'язку Леонід Кравчук заявив: «Я поважаю право виборців обирати собі того президента, якого вони хочуть. Але якщо президент Республіки Крим порушуватиме закони і Конституцію України, тоді я, як президент України, скористаюся своїм конституційним повноваженням і вживу відповідних заходів, щоб відмінити неправомірні рішення». Про дальший перебіг подій перед другим туром президентських виборів розповідає наступний репортаж. Кандидат в президенти Криму Юрій Мішков виступив по радіо з черговими закликами про зміну статусу Криму, переходу його до Росії та в рубльову зону. А незалежний кандидат у президенти автономії Микола Багров зустрівся з журналістами іноземних інформаційних агентств, яким заявив: «Я звик до відкритої боротьби, а коли опонент міняє свої позиції, значить треба внести корективи у свою передвиборчу платформу. Небезпеку реалізації ідеї Мішкова він бачить у тому, що вона обов'язково призведе до збудження російського, кримсько-татарського та українського націоналізму, що може привести до громадянської війни». А зараз послухайте думку надзвичайного і повноваженого посла України в Росії про можливі наслідки президентських виборів в Криму. Крим, на мій погляд, для російських політиків, для певних російських політиків, це, розумієте, воно, я б сказав так, воно є і корисна справа, і разом з тим вони почувають негатив цього. Вони чудово розуміють, що Крим – то є прекрасний подразник для України, для того, щоб весь час Україна знаходилась в дуже складному такому внутрішньому становищі, щоб це процеси, щоб відбувалися певні в негативному напрямку, щоб весь час ми почували себе дуже збудженими за цього питання. Це добре.
Разом з тим, відверто вам хочу сказати, просто так забрати Крим, приєднати його, ну це не серйозно, тому що ну, розуміють же, більшість політиків розуміють, що може випливти, ну це що, початок переділу Європи чи що? Ну це ж абсолютно, вони розуміють, що може бути далі. Тому виважені політики при всьому тому, що вони дуже не проти того, щоб ці процеси відбувалися, щоб розкручувався оцей маховик того несприйняття України, яке є у певної частини населення Криму, щоб він поширювався, щоб він набував більш сильно розповсюдження, це так. Але просто так забрати, розумієте, це дуже складно. А що тоді робити з Хельсінськими угодами? А що робити з угодами по СНД? А що перетворити Україну дійсно в свого ворога? Найперше українське бюро подорожей Blur Travel вже понад 30 років чесно і професійно обслуговує своїх клієнтів. Спеціалізується в приватних і групових поїздках по різних куточках України. Продає квитки по конкуренційних цінах. До Львова, починаючи від $980, до Києва компанією Finnair від $895. Подорож в Україну через Blur Travel – це задоволення і відпочинок. Подорожуйте з Blur Travel. For the Ukrainian perspective on the news, read the Ukrainian Weekly, the only newspaper with a full-time KU Press Bureau. To subscribe, call 201-434-0237. В Дюрі Делікатесен ви можете купити свіжі і поживні м'ясні вироби високої якості, як рівно ж смачні домашні вареники, голубці, налисники, патички, салати та різні інші готові страви. Власник Володимир Моцяк гордо продовжує 25-літню традицію своїх батьків вічливої і скорої обслуги. Дюрі Делікатесен знаходиться у вигідному приміщенні Blur West Village. Отож, при першій нагоді завітайте до нас. Почастуємо вас, почастуємо добрими вас. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, Захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Сьогодні ми надалі продовжуємо інформувати вас про хід виборчої кампанії в Україні. І наступний репортаж розповідає про зустріч делегації західних експертів у справах виборів із Василем Дурденцем. Ця розмова відбулася в Києві. Мета програми «Верховенство права» – співробітництво з державними та громадськими організаціями по вдосконаленню правової системи в Україні, щоб підтримувати демократичні процеси в суспільстві на шляху до ринкової економіки. Як зазначив Василь Дурденець, за 4 роки роботи діючого парламенту прийнято більш як 550 законів та не менш тисячі постанов. Він, зокрема, висловив думку, що наступний склад Верховної Ради, всі 450 депутатів, які будуть обрані у березні, мають створити дійсно професійний парламент. А для цього треба організувати їх систематичне навчання правовим нормам та законам. На жаль, в Україні поки що не вистачає юридичних кадрів. Проблема підготовки їх стоїть дуже гостро, хоча діють вищі учбові заклади з факультетами права у Києві, Львові, Одесі, Харкові, але цього замало. І з своєї сторони, пані Паола Добрянська, яка очолює групу американських експертів, запевнила, що у рамках виконання міжнародної програми «Верховенство права» вони мають намір сприяти поширенню правових знань через телебачення, бібліотеки, періодичні видання, створення комп'ютерних банків даних, надання широкої юридичної допомоги громадськості України, а також допомогти в організації навчання суддів, адвокатів, експертизи нових підходів до судочинства та до процедури законотворення. Минулого тижня в Києві відбувся семінар-практикум «Вибори і телебачення», який організували канадські спеціалісти. Його організовано за ініціативою посольства Канади в Україні, постійної комісії Верховної Ради з питань гласності та засобів масової інформації, Кабінету міністрів та Укртелерадіомовної кампанії. На відкритті перед учасниками семінару виступили посол Канади в Україні Франсуа Матіс, віце-прем'єр-міністр України Микола Жулинський, представник проєкту Джон Робертс, перший віце-президент Укртелерадіомовної компанії Зиновій Кулик. У роботі практикуму беруть участь голова Центрвиборчкому Іван Ємець, працівники державних і недержавних телерадіомовних організацій,
періодичних видань. Спираючись на канадський досвід, саме він перебуває в центрі уваги цієї зустрічі. Семінар має виробити практичні рекомендації для Центральної виборчої комісії і засобів масової інформації щодо правового регулювання та практики висвітлення виборчої кампанії. Саме з цією метою і приїхали до Києва провідні канадські фахівці з виборчого права, відомі журналісти-політики. 4 дні роботи семінару мають бути корисними для їхніх українських колег. А в наступному репортажі побачимо, як Львівщина готується до надходячих виборів. По 23 округах вже зареєстровано близько 150 претендентів. Лише 30 з них представляють інтереси 8 тих чи інших партій, а решту висунули виборці трудові колективи. На одній із дільниць зареєстрований абсолютний рекорд Львівщини – 25 претендентів на мандат у парламент. Запитань щодо майбутніх виборів виникає дуже багато, і одне, чи не найголовніше, як справедливо розподілити ефірний час для ведення передвиборної агітації. Саме це і стало основною темою наради представників виборчих округів, яка відбулася у Львові. За основу була прийнята схема, запропонована керівництвом обласного телерадіооб'єднання. Кожному округу відводиться 1,5 години на телебаченні. Ефірний час ділиться порівну між всіма зареєстрованими. І в цих межах агітуй скільки хочеш. А щоб не виникло суперечок, якому округу і коли надавати ефір, провели жеребкування. І хоча у цій ситуації важко запропонувати щось інше, але глядачів, мабуть, варто пошкодувати. Їм мало не місяць доведеться щовечора слухати у різних варіаціях одне і те ж. А того, хто доведе, що він подивився від А до Я всі 23 передачі, думаю, варто занести до книги рекордів Гіннеса. Україна. Вибори 94. Спонсороване Міжнародним центром сприяння демократії та державності України, яке апелює до громади фінансово підтримати акцію підтримки демократичних процесів в Україні. Пожертви просимо переслати на подану адресу або прямо на конто в Community Trust. В пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви. Борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Сент-Кетрінс до Ушави. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oils. Огляду на персональну 24 години обслугу фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і надалі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Направляємо різного роду фурнеси, замовляйте у нас оливу, звертайтеся до мене, Михайло Паньків, на телефон 763-5312. Я не тільки власник, а також кваліфікований механік і обслужу вас якнайкраще. Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. Come party in the sunny Caribbean with the cast of the Ukrainian TV program Contact, along with top Ukrainian entertainers, on a cruise from March 19th to the 26th. Sail aboard the Ukrainian cruise liner Gruzia from Tampa, Florida to Honduras, on to Belize City, Cozumel, and Playa del Carmen, Mexico. Prices begin at $650 US, with savings up to $600 US off regular prices. Call these travel agencies for further details. The following is a special presentation. Lillehammer 94. Ukraine at the Olympics. Brought to you by ITT Canada. On Friday, January 21st, 150 people gathered at St. Volodymyr Hall outside Toronto to welcome Mr. Valery Borzov, formerly an Olympic medalist and currently Minister of Youth and Sport and President of the National Olympic Committee of Ukraine. The evening began with a traditional Ukrainian privit performed by members of the Ukrainian Academy of Dance. Thank you.
Men's Choir Promete sang a traditional Koyodan. Also in attendance, Mrs. Larissa Barabash Temple, U.S. representative for the National Olympic Committee of Ukraine, former Olympic gymnastic judge, Mr. Evhen Oreshtin, and Toronto Maple Leaf hockey player, Mike Krushelnitsky. Welcoming Mr. Borisov, Stan Haba, president of the Canadian Friends of the National Olympic Committee of Ukraine. Ми раді зустрінутися сьогодні з вами та обговорити працю і потребу Національного Олімпійського комітету України відносно участі України в зимовій олімпіаді в Норвегії вже на другий місяць та літньої олімпіади в Атланті у 1996 році. And the president of the Ukrainian-Canadian Committee in Toronto, Mrs. Maria Shkambara. Дозвольте мені в імені Конгресу українців Канади відділу Торонто, нашої екзекутиви, управи та всіх складових організацій. Перше за все, привітати нашого дорогого гостя до нашого міста Торонто. Хоч він попав тут дуже в зимну погоду, але прошу бути свідомі того, що наші серця є дуже теплі і щиро вас тут вітаємо. In 1972 at the Munich Olympics, Mr. Borisov captured gold in the 100 and 200 meter sprints, making him the fastest man in the world. Later at a press conference at those same games, he was asked by the media where he was from. Emphatically, he replied, "I am from Ukraine. I am a Ukrainian." You can imagine how well that went over with his superiors at the time in 1972. Пані панове, пан Валерій Борисов. Дякую дуже. Шочесні отці, шановні присутні, дозвольте перш за все подякувати вас за цю зворушливу зустріч, за зворушливе приймання. Я хотів би також привітати вас від спортивної молоді України, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у вашій роботі по розбудові незалежної України. Спорт на сьогоднішній день робить для нашої держави велику справу. Тут є і політика, тут є і державність, тут є і справи молоді, справи зовнішніх економічних і міжнародних зв'язків. Later, the committee presented Mr. Borisov with a team jacket, one of 55 destined for Lillehammer, courtesy of Sutton River Trading Company and Humber Sports. Next week, a preview of Ukraine's Winter Olympic team. Lillehammer 94, Ukraine at the Olympics. Brought to you by ITT Canada. Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто – Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Ленокс газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту.
Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджіз. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші. Але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Що має Сипко Енерджіз спільного з вашою півницею? Надійний невеликий бойлер від Сипко Енерджіз з певністю огріватиме ваш дім. Ви навіть забудете, що він у вас стоїть. Сипко Енерджіз. Ваша вигода – це наша турбота. В наших програмах ми неодноразово зверталися до української громади із проханням долучитися до акції збірки грошей для Daily Bread Food Bank в пам'ять жертв Голодомору в Україні 32-33 років. І ось ця акція зорганізована Конгресом українців Канади, відділ Торонто, і нашою програмою «Контакт» вже успішно завершилася. І зараз подивимося репортаж про офіційну передачу грошей. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані українською кредитовою спілкою. Минулого листопада і грудня в Торонто проводилась акція із наміром в передріздвяний час помогти бідним, які не мають можливості самі прохарчуватись. Акцією провадила нова голова Конгресу українців Канади Торонського відділу пані Марійка Шкамбара. Перше за все, що ви хотіли зробити, це є вшанувати пам'ять тих 7 мільйонів українців, які згинули під час холоду на Україні 1933 року. А друге, це є, щоб доказати також, що українська громада тут у Торонті також відчуває, і що потрібно помочі для людей, які живуть тут у Торонті, які не мають чи харчів, чи також потребують якоїсь помочі. І ми, як українська громада, тут старалися допомогти тим людям, які не можуть самі собі допомогти. Установою Daily Bread Food Bank завідує Джерард Кеннеді, який радо прийняв український даток. Really glad to have the Ukrainian community mark an event like the famine in a way that not only I think helps people in Canada and therefore makes a statement about life and about people that I think is really true to that event, but also reminds people. I think that's a good way to let people know that those kind of things can happen, and of course that's the first step in preventing them from happening again. So we're very pleased that this is part of the donation that's coming to the food bank. We would like to present you with this check from the Ukrainian community in Toronto for all the needy folks, and we really appreciate the fact that your organization looks after them, and we hope that this helps with the food drive that you folks are involved in organizing for our needy. We appreciate the donation. We only can look after the needy in any way because we're focused for the goodwill of the community, and we really appreciate that the Ukrainian community is finding such a way to recognize the need and to recognize an important part of Ukrainian history. We think nothing could be more appropriate, and we're very proud to have your support. Thank you very much. Thank you, and happy holidays. Thanks again. Mr. Kennedy, I would just like to say that in conjunction with our food drive, the children of the Ukrainian schools and here in Toronto also conducted their food drive, and they would like to make their donation on behalf of the children of Ukrainian schools. Thanks very much. That's great. Thanks again, and I know that these couple of boxes represent thousands of pounds that were collected, and We're awfully impressed by that effort too, and we hope that you realize that this 45% of the people that are being helped by this food are kids that live in families that are having it difficult for now, but will be better off because of the help you guys are making possible. So thanks a lot. Okay, даток у вартості 8 тисяч доларів грошей і харчів, які склала громада Торонто. Так само ми мали
масу скриньок, коробочок, які люди свої пожертви складали на це важливе діло. Я думаю, гідно відзначити, що Українська православна громада імені Святого Володимира, катедра, вона пожертвувала $1500. І пан Іваницький, родина якого загинула голодомору смертю, так само пожертвував $1000. Так само я знаю, що UBA пожертвувало $500 харчів на цей проєкт. І багато-багато людей до цього включилося. Ми дуже вдячні за таку щедрість нашої української громади. Я думаю, що ми, як українці, мусимо включатися у загальну акцію допомоги бідним в місті Торонто. Я думаю, що ця акція відзначила 7 мільйонів жертв Голодомору в Україні і так само допомогла бідним під час різних свят. Сумно і несподівано було почути, що останньо багато українців змушені обставинами користуватися послугами цього фудбанк. We now have about 160,000 people that use food banks, and of those, we know the backgrounds of about 120,000. And each month there are about 3,600 people who identify themselves with the Ukrainian background having to turn to the food bank for some of the emergency grocery help. We're hoping to follow up on our surveys and know more about them as a new group, really, that started to need the kind of services the food bank has to offer. Мені сумно було почути тут сьогодні, що тут приходять майже 3000 українців щомісяця, які потребують помочі, це в харчах. І дивно є, що колись, 3 роки чи 4 роки тому, не було українців, які приходили за помочю, а тепер така велика сума є тут, що потребують помочі. Today at the Ukrainian National Home to find out about rock stardom from 37-year-old rock star from Ukraine, Vika Vredi. Tonight she will be performing some of her American repertoire and also some golden oldies and old favorite hits. Vika describes her music as hop rock, composed by her husband and manager, Volodya Bebeshko. Her career as a rock star has not only exploded in Ukraine, but in the US and Canada, where she has performed for music lovers of all ages. Vika first started her career in 1992 at a rock festival at Chernivtsi, Ukraine. Since then, she's been performing in various cities in America, as well as Canada. In January 1992, she earned the title of Miss Rock Europa. Many of her songs incorporate Ukrainian folk melodies, as well as popular melodies like the blues, reggae, rock and roll, and many others. Her style is unique, and her music exposes the realities of life. Although many missed out on this great concert during which she premiered her new English repertoire, those who attended enjoyed themselves immensely. Дуже цікавий стиль музики і варто його слухати і танцювати. Мені подобається пісня, тому що вона перевела з англійської на українську «Only You». Елвіс Пресли співав. Дуже чудова пісня, вона і дуже гарно виконує. Так, дуже подобається. Вона дуже добре виключає музику Віки, вона дуже добре співає пісні. А чи ти маєш улюблену пісню? Я всі люблю пісні. Я не маю улюблену. Я всі люблю дуже. Це мої земляки, я кохаюся цією музикою, все життя від того, як знаю. We had a chance to speak with Vika in between sets, while her brother-in-law, Левко Дурков, performed for the audience. Віка, який ти маєш теперішній репертуар пісень? Ну, теперішній репертуар є, я не знаю, він є, можливо, деякі пісні є того стилю, який я притримуюся завжди, більше... Є
пісень ми зробили, ну, Golden Oldies. Це є пісні про життя, про кохання. А які ваші далі плани? Які можуть бути плани у музикантів, співаків? Більше творити нових пісень, більше співати, більше мати концертів, більше виступати. Some of Vika's English repertoire was written by Mike McGovern, a songwriter from Philadelphia. What do you think of the fact that your song Mystery is being played all over Ukraine? To me it sounds interesting. I think it's very unique. And I'm glad to see it. It kind of breaks some ice, some things that we've seen before. So, you know, I encourage it. Vika is an incredible performer and a wonderful person, whose music has captivated the hearts of young and older fans. First time in the history of the Olympic Games, athletes from Ukraine will compete under the flag of an independent nation. Please give to the National Olympic Committee of Ukraine in Canada at these financial institutions. Відтомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» на круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від $650, заощадіть до $570. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Хочеш рідним помагати? Поспіши у міст Карпати. Через міст Карпати швидко, гарантовано і зручно перешлете всі необхідні речі в Україну. Трактори, пральні машини, мотоцикли, ровери, авто, харчі та інші речі домашнього вжитку. Експрес-доставка листів, телеграм, доларів, пакунків. Працівники міст Карпати завжди до ваших послуг. Кожен із нас повинен пам'ятати. Допомагаємо родині, допомагаємо Україні. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Бетерс і 92 Анет. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Добрий день! Вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь». Я Михайло Лучка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Український танцювальний ансамбль «Чайка» в Yonkers, Нью-Йорк вже існує 20 років. Велику популярність здобув завдяки професійності виконання і чудовим костюмам. Зараз познайомить вас з цим ансамблем кореспондентка нашої програми з Нью-Йорку Вируся Пальчинська. The ensemble is made up of almost 50 young and energetic students and working professionals who devote much of their time to Ukrainian dance. These individuals travel from as far as 2 hours away for regular rehearsals, in which they actively participate in creating new routines, dances, and stories. Why do you devote so much time to Ukrainian dancing? It gives me, makes me proud of my Ukrainian heritage. That's what it does for me inside. How can you not love Ukrainian dance? It's one of our
of our culture. It's one of the facets that's readily recognizable among people in general, and they right away ask, oh, Ukrainian dancing, I've seen that before, do you dance? And it's nice to be able to say, yes, I have. How does it feel to perform on stage? I really enjoy performing in front of people. I really like the feeling of after I've danced, people come up to me and say, wow, I've never seen anything like that. That's really something special. And you're able to impart to, especially non-Ukrainians, a part of Ukrainian culture. Based on traditional Ukrainian folk dances with an added unique spirit of exciting acrobatics and contemporary variation, Chaika blends beauty and excitement with tradition. Under the auspices of the Ukrainian American Youth Association of Yonkers, New York, and the direction of Otis Rusinko, choreographer and dancer, Chaika has become one of the nation's foremost Ukrainian dance troupes. Well, it's pretty exciting to have the audience respond to you. It's a kind of a one-on-one feeling that you get with the audience. It's an immediate feedback, and there's nobody in front of you. You're on your own. You make a mistake, they see it. You don't make a mistake, they don't see it. So that's a very, very powerful feeling. And I've loved it all my life. It's just kind of grew on me. And I continue dancing. It's a very good way to get your energy out, especially when you're bubbly. I love to jump around just all the time. Dancing has aspects that it can show culture. It can show what things were like in the Sela, what things were like in the Kozatska era, how things are today. And that's what we're trying to do with some of our dances. Not only express how Ukrainian dance used to be, but how Ukrainian dance can migrate with today's music coming from Ukraine. We do a lot of our workouts, our warm-ups to new modern Ukrainian music, because Ukrainian dancing doesn't just die, it keeps on going. It's just wonderful. And again, here with Chaika, what I try to do is promote the travel, not only to the Ukrainian community, but to the international communities as well. The list of performances and appearances is both long and impressive. To name just a few, Chaika performed at Lincoln Center, Garden State Arts Center, Hunter Mountain Summer Festivals, Georgia Cherry Blossom Festival, and at the Ukrainian Festival at Verkhovina Resort in Glens Bay. For an audience, the thrill and excitement of watching a live Ukrainian dance performance is a most rewarding experience. As for the dancers, the thrill and excitement of being able to share one's culture and heritage through Ukrainian dance makes all the time and effort put into it worthwhile. I would recommend it to anyone who has children to push them in some sort of capacity to be on stage, to try your very best and to just be out there and finish and stand and wait for acknowledgement and be able to take your bow and go home later and say, yes, I did good today. It's great. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз зустрічається сторінка соняшні. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Подивіться останню частину мультфільму про Івана, пана і злодіїв. Пішов Іван на базар. Добрячий мішок на сокиру виміняв. Та ще й калача в придачу. Ото удача. Іде з базару. Радісінький. На весь ліс шумить, щоб злидні чули. Сердитіші будуть. Ох, і розлютувалися злидні.
а йому тільки цього й треба. Ось, каже Іван, я вам калача макового приніс. Їжте, дорогі, не соромтесь. Зав'язав Іван мішок тугіше, щоб злидні не вискочили, і до панського палацу пішов. Знав Іван, побачить пан мішок, одразу ж про борги згадає. Так воно й вийшло. Ти що, каже пан, знову веселишся? Про борги забув? Зараз ти у мене затанцюєш? Ох, ясновельможний, страшно як. Чим же мені від тебе відкупитися? Ось тільки мішок чарівний у мене залишився. Чарівний? Так, будь-яке бажання виконую. Тільки пам'ятай, пан, мішок ледачий. Спочатку 100 палок дай, а вже потім проси, чого хочеш. На палки пан ніколи не скупився. Всі 100 дав. Усі до єдиної. Ох, і що ж тут почалося? Попрацювали злидні на славу. Всі палки панові пригадали. І звідки у пана стільки спритності взялося? Мабуть, для цієї нагоди зберігав. Відтоді ні пана, ні злиднів у тому краю не бачили. А після реклам що, коли і де? Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. We value our country because Canada was made for winter and winter was made for kids. Cold days, friendship, fun, fair play and hard work. And so from Allen's Tetra drinks and juices and your hometown IGA supermarket, have a great Canadian winter. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першинів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайтесь з усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя.
Інформаційні оголошення «Що, коли, іде» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Релігійне товариство Святої Софії напередодні синоду єпископів Української католицької церкви у Львові влаштовує віч на тему «Конечність патріархату в сучасному буті України та діаспори» сьогодні в годині 3:30 в залі школи Бішоп Мороко при вулиці Блур-Захід. Головний доповідач – отець Мітрат Петро Білонюк. Сьогодні в годині 4:00 пополудні буде висвітлений фільм з України «Козаки йдуть» в Runnymede Theatre в Торонто. Клуб українських підприємців і професіоналістів Торонто влаштовує вечір-зустріч на тему «Як найменше платити податок» в середу 9 лютого в Old Mill Restaurant в годині 6:30 вечора. Резервації мусять бути зроблені найпізніше до 8 лютого, але до 12 години пополудня. Телефонуйте на число 769-6900. Українська кредитова спілка влаштовує RRSP Seminars, перший, який відбудеться в середу 9 лютого в годині 7:00 вечора при вулиці Блюр-Захід, число 2397 в Торонто. Другий відбудеться 10 лютого в годині 7:00 вечора в залі Uno у Вінзорі при вулиці Ottawa Street, число 1033. А третій – у вівторок 15 лютого в годині 7:00 вечора в залі церкви Святого Юра в Ушаві при вулиці 38 Jackson Avenue. Парафія Успення Пресвятої Богородиці влаштовує Valentine's Dance в суботу 12 лютого від години 7:30 вечора до 1 години рано в залі церкви, де приграватиме оркестра «Бурія». Фільм з України «Кому вгору, кому вниз» буде висвітлений в суботу 12 лютого та в неділю 13 лютого в годині 4:00 пополудні в Runnymede Theatre в Торонто. Комітет Україно-Канади відділ Торонто влаштовує свято героїнь в неділю 13 лютого в годині 3:00 пополудні в Українському культурному центрі при вулиці Крісті. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки Зенона Федорія в неділю 13 лютого в годині 3:00 пополудні в галереї Кунф. Фінансовий форум відбудеться у вівторок 15 лютого в годині 6:30 вечора в залі церкви Успення Пресвятої Богородиці в Місисога. Доповідачі Ігор Ігнатович, Грант Сильвестр та Том Пістер розповідять про Mutual Funds, загальне фінансове планування та тестаменти. Клуб українських підприємців і професіоналістів Гамільтону влаштовують бенкет і забаву під назвою «Чорне море» в суботу 26 лютого в годині 6:00 вечора в Michelangelo's Banquet Center в Гамільтоні. За квитками телефонуйте на число 648-0558. Увага, батьки! Якщо ваші діти хочуть брати участь в концерті на пошану Тараса Шевченка в Месі Холл, а ходять до публічних шкіл, прошу зголоситися за інформації про проби до Іри Дрогобицької на число 239-6765. «Що, коли, іде» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Ми вам дякуємо за увагу і побачимося на другий тиждень. Отож, до побачення від нас усіх і на все добре.